Вітаю, в ефірі ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про нові правила у виплатах ВПО, основні зміни, зокрема, кого вони торкнулися. У нас в гостях старший юрист Чернівецького офісу благодійного фонду «Право на захист» Віталій Карпенко. Вітаю вас. Вітаю, доброго дня, дякую за запрошення. Пане Віталію, насамперед розкажіть, будь ласка, власне, яку підтримку внутрішньопереміщені особи можуть отримати від держави? Звичайно, внутрішньопереміщені особи можуть розраховувати на ті самі види підтримки від держави, як і будь-яка особа. Єдиний документ, який додатково буде ними подаватися, це довідка ВПО. Це будуть всі види державних соціальних допомог, державних соціальних допомог сім'ям з дітьми або особам з інвалідністю, малозабезпеченим особам. І, звичайно, найбільш актуальне для внутрішньопереміщених осіб – це є питання виплати грошової допомоги на проживання, і є ще окремий, скажімо так, вид допомоги, підтримки – це місця тимчасового проживання і ті фонди тимчасового житла, які створюються. Але, звичайно, поки що цього недостатньо, і тому питання грошової допомоги внутрішньопереміщеним особам для них залишається дуже актуальним. Пане Віталію, протягом вже понад 2 років, скажіть, будь ласка, яких змін, власне, зазнав порядок надання грошової допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам? Звичайно, порядок надання грошової допомоги на проживання зазнав найбільше змін, якщо говорити про соціальний захист внутрішньопереміщених осіб. Їх було дуже багато, насправді, і варто зосередитись на 3 найбільш основних, так скажімо, постанов, які внесли зміни. Це 709 і 789, вони були внесені влітку 2023 року, і 94 вона була прийнята вже в січні цього року. Якщо говорити про перші 2 постанови, то вони радикально змінили підхід до надання грошової допомоги на проживання. Тобто, коли цей порядок був прийнятий в березні 2022 року, там не було жодних обмежень ні по доходу особи, ні по її зайнятості. Тобто, сам факт переміщення з території, які були включені до переліку Міністерства реінтеграції, як окуповані зони активних бойових дій, надавали право на виплату. Відповідно, коли були прийняті ці 2 постанови, змінився сам процес, по-перше, подачі заяви. З цього часу заяву могла подавати вже 1 особа від сім'ї. Якщо для цього треба було йти всій сім'ї, кожній особі окремо, то, звичайно, це трошки спростило життя тим, наприклад, хто має маленьких діток, кому далеко йти до ЦНАПу або до відділів соціального захисту, тобто для них це було полегшення. Але так само воно і змінило порядок продовження цих виплат. Тобто вперше було наголошено на тому, що виплата продовжується лише на 1 6-місячний період. І, відповідно, це вже обмежило в певній мірі. Так само з прийняттям цих змін з'явився критерій обмеження щодо наявності майна нерухомого у власності або отримане тимчасове житло на проживання. Так само з'явився критерій наявності транспортних засобів, які були придбані до, ну, які не старші 5 років. Виключення становили особи з інвалідністю, яким транспортні засоби надані як гуманітарна допомога, і безпосередньо волонтерам, які займалися тим, що вони ввозили транспорт до військових. Наступною було зміною в цій постанові – це наявність депозитних рахунків і, в принципі, скажімо так, загальна категорія – видатки понад 100 тисяч гривень. Тобто купівля іноземної валюти або якісь предмети побуту дороговартісні. В принципі, ось ця норма про транспортні засоби і видатки, вона притаманна всім видам державного соціального забезпечення. Тобто малозабезпечені, всі вони так само, це впливає. І ще одна з немаловажних змін, яка дуже, так скажімо так, застала зненацька внутрішньопереміщених осіб, це обмеження по часу перебування за кордоном. Відповідно, з цього часу станом на виплата грошової допомоги припинялась тим внутрішньопереміщеним особам, які станом на 1 серпня 2023 року перебували понад 30 днів за кордоном поспіль або протягом 60 днів в межах півроку. Відповідно, поважною підставою були лікування, оздоровлення дітей і ті люди, які, наприклад, хопались за будь-яку можливість оздоровити дитину або її полікувати. Вони фактично не були до цього готові, в них не було пакету документів, які б могли підтвердити, що вони мали цю поважну підставу. Так само було, до речі, і з депозитами, бо з період з серпня по
Грудень 2023 року виплата, припинення виплати передбачалось лише для власника депозиту, там, наприклад, понад 100 тисяч гривень. Але ситуація така, що діти обліковуються на одній справі з батьками. І, відповідно, коли батькам комусь батьків припинялась виплата, дітям так само автоматично була припинена виплата. Хоча це не законно, і це було не лише в Чернівцях, це було по всій країні. Тому це так само було питання. Врешті, звичайно, було багато питань з 94-м порядком, який мав би їх змінити. Але ну, трошечки поки вийшло інакше. Зокрема, розкажіть детальніше, які саме питання або ж, скажімо так, навіть труднощі викликає прийняття цієї постанови, тобто номер 94, так? Так. Після прийняття цієї постанови, по-перше, змінились категорії, які мають право на продовження виплати. З'явилась категорія, яка може, має право на автоматичне продовження виплат, і ті, які мають подати заяви. З'явились критерії майнові, він ще став більш вузьким, це, по суті, всі особи, які, дохід яких не перевищує 9444 гривні на особу в сім'ї. І, звичайно, так само тут не закладено той момент, що, на жаль, у нас ринок оренди житла, він тіньовий. І, відповідно, ну, це досить така, на мою думку, маленька сума, тому що навіть якщо це трошки буде перевищувати цей показник, виплати вже не буде. І, відповідно, якщо половина при цьому цих коштів іде на оренду, житла, то це дуже складно. Наступним це було обмеження по наявності житла, але вже саме в квадратурі. Тобто там було встановлено 13,65 квадратних метрів на особу. І відповідно постанова не має норми, чи це житлова площа, чи це загальна площа. І відповідно це буде призводити до того, що працівники соцзахисту зможуть трактувати цю норму на свій розсуд. Відповідно, особа звернеться за заявою, в якомусь управлінні приймуть, подивляться, що це загальна площа, і відповідно будуть рахувати, що особа має право на продовження виплати. Хтось скаже, що вибачте, ні, 13,65 житлової вам виплата не потрібна. Так само, на мій погляд, дещо дискримінаційний підхід до дітей. Там чітко виписано про дітей, які навчаються, які не можуть відвідувати навчання. Але загально категорія це стосується там дітей, наприклад, до 18 років, які навчаються, або, наприклад, дітей до 14, які не можуть відвідувати навчальні заклади. А ось з 14 по 18 якось в цій постанові це не врахувалось. Було багато нерозумінь, що робити тим особам, які вже підходять до пенсійного віку, але все ж таки ще не мають права на пенсію або соціальну допомогу особам, які не мають право на пенсію. Як їм бути? Тобто в них немає доходу, бо ринок труда, він і так досить вузький, а в такому віці ще важче знайти роботу. Відповідно, це так само призводило до нових уточнень. Але в цілому, і досі дуже багато звернень. У нас найбільше звернень в кінці 23-го року і на початку 24-го до юристів нашого фонду якраз стосувалися цих змін, бо люди не можуть зрозуміти, дивлячись на ці зміни, чи мають вони право на продовження виплати. Чи є ще якісь підводні камені у цих змінах або ж, скажімо так, у цій постанові? Вони є, тому що, в принципі, є майнові критерії, є роз'яснення, наприклад, якщо хтось з подружжя фактично не проживає з сім'єю, але вони не розірвали шлюб, встановлено законом порядку, в такій ситуації тоді виникає, що дохід чоловіка він має бути врахований. Якщо він працює, не допомагає сім'ї, він все одно через податкову ці дані возьме. Для цього були роз'яснення, що можна зробити, наприклад, так, обстеження матеріально-побутових умов сім'ї, чи довідку з ОСББ, чи довідку ОК-5 там, з місця роботи чоловіка, що він взагалі в іншому місці знаходиться. Це так само актуально для сімей військовослужбовців, тому що вони там, сім'ї тут. І, на жаль, так само тут трапляється, що хтось враховує це, хтось не враховує якісь управління. І, тобто, з цим так само будуть проблеми. По суті,
таких маленьких нюансів їх буде ставати ще більше, бо люди почали з кінця лютого, в березні, лише подавати заяви. І якщо ми говоримо, тобто ще масового прийняття рішень по цих заявах ще немає. Тому що, ну, фактично, у нас соціальна сфера завжди недофінансована, там завжди не вистачає працівників. І фактично, враховуючи кількість, ну, це трошечки затягнеться по часу. Я думаю, що більшість відмов ми побачимо ближче до кінця квітня. Які ж категорії осіб мають право на автоматичне продовження цих виплат, а яким потрібно ще раз подати відповідну заяву? На автоматичне продовження виплат мають право, по суті, лише три категорії таких глобальних. Це пенсіонери, дохід яких не перевищує 4 прожиткових мінімуми для осіб, які втратили працездатність, ну, тобто пенсія, станом на 2024 рік це 9444 гривні. Це особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю і тяжкохворі діти. І третя категорія – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського опікування, особи з їх числа, батьки-вихователі, прийомні батьки. Відповідно, цим трьом категоріям виплата має бути продовжена автоматично. Якщо вона не була продовжена автоматично, їм варто звернутися до управління соціального захисту за місцем їх фактичного перебування і написати заяву. Бо, ну, таке може трапитись, десь система не підтягнула якусь інформацію, а десь її, ну, могло взагалі не бути. Тому, якщо ми говоримо про продовження за новою заявою, то це можна так само умовно розділити на категорії сім'ї з дітьми. Це те, що я казав раніше, це сім'ї, діти яких не можуть відвідувати навчання. І це може бути зона наближена до бойових дій, а може бути віддалені регіони, як наш. Але в такому випадку треба підтвердити те, що дитина не може офлайн навчатись, тобто може навчатись лише онлайн. Це сім'ї, в яких є діти, які навчаються в профтехучилищах, вищих навчальних закладах віком до 18 років. Так само є категорія сім'ї, які доглядають за дитиною. Так? І відповідно, знову ж таки, якщо ми говоримо про дитину віком до 3 років, там достатньо свідоцтва про народження, навіть якщо мати не працює. То, ну, це загальне правило, да? Бо загальна тривалість відпустки по догляду за дитиною, вона становить 3 роки. Якщо це вже дитина віком до 6 років, то тут ще бажано надати довідку від педіатру, що дитина потребує догляду. Для того, щоб вже 100% було. Сюди ж входять, можна наступну категорію брати, це особи з захворюваннями. Особи з тяжкими захворюваннями, з інвалідністю третьої групи, але тут вже з'являється оцей знову майновий критерій 9444 гривні у 2024 році. З прийняттям нових змін з'явилась для категорії 55+, так само можливість подати заяву на продовження виплати, але вони мають сприяти своїй економічній самостійності. Тобто вони мають або зареєструватися в центрі зайнятості, як безробітні, у пошуку роботи, на сертифікати на навчання, отримати якийсь грант. Тобто вони мають здійснити певні заходи і надати так само підтвердження цьому, що вони ці заходи вжили і вони зможуть отримати виплату так само на новий 6-місячний період, знову ж таки, якщо дохід не перевищує 9444 гривні. Ну, але якщо вони зареєстровані в центрі зайнятості, то відповідно в них цього доходу немає. Так само це люди, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю, за дітьми, за тяжкохворими дітьми. Там є перелік захворювань, відповідно цього переліку можна здійснювати догляд. Звичайно, я би сюди додав не лише, бо там передбачено догляд, а догляд у нас може бути не лише за особою з першої групи інвалідності. У нас є окрема вид такої соціальної послуги, як постійний догляд на непрофесійній основі. І коли родичі, які доглядають своїх, знову ж таки, родичів, можуть надавати цю послугу. І там трошечки ширший перелік, тому якщо є така категорія, я би радив так само взяти або довідку про призначення компенсації за надання цього виду соціальної послуги, або зараз практикується акт про здійснення постійного догляду, якщо особа не має права на грошову компенсацію. Відповідно, є ще кілька категорій, але, знову ж таки, там скрізь грошовий компонент враховується не більше 9444 гривні на особу, зайнятість особи і наявність дітей. Тобто, решта осіб, там вже, ну, треба дивитись, да, скажімо так, які документи, які підстави.
Тому так. У продовження цього питання, скажіть, будь ласка, чи виникають на території нашої області, можливо, якісь проблеми з цим, точніше, з оформленням та поданням відповідної заяви на продовження отримання виплат? В нашій області перебуває на обліку майже 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І, звичайно, перша і найбільша проблема – це дефіцит кадрів. Більше половини з цих осіб перебувають на обліку саме в місті Чернівці. А відділ соціального захисту, який опікується внутрішньопереміщеними особами, має лише 5 осіб. Звичайно, з такою кількістю заяв буде перша проблема – це затримка. Розгляд ЦЗФ. Тобто людина прийшла, написала заяву, цю заяву все одно має опрацювати людина, внести відомості в систему, система вже потім видасть продовження, відмову і, відповідно, наразі, за останньою відомою мені інформацією, подано близько 2000 заяв по місту Чернівці. Розглянуто з них вже майже 1600. Відмов поки що було 209, але до нас починають лише зараз звертатись люди. Тобто, якщо до цього вони звертались з питанням саме, чи мають вони право на продовження, чи зараз починають потроху вже отримувати люди відмову. І вже в нас є випадки, якраз про ті, як казав раніше, де сім'я, одинока мати і дитина, не отримала продовження виплати, тому що система порахувала, що вона має надати якісь підтвердження ще додаткові, що вона не перебуває в шлюбі. Ну, тобто, вже, да, як це буде в цьому випадку? Так? Звичайно, вона, не перебуваючи ніколи в шлюбі, вона і не мала ніколи подавати ніяких додаткових доказів, тому що в неї навіть народження дитини зареєстровано відповідно до сімейного кодексу як одинока мати, є відповідний витяг. Тобто це або недолік системи сприяв цьому, або то якраз то, що перевантаженість трошечки вплинула, якусь інформацію не внесла. Відповідно, звичайно, ми будемо звертатись спочатку до департаменту, з'ясовувати, отримати вже більш широку відповідь і далі вже заходити, виходити з цього питання як... Більше року треба очікувати на відповідь, але знову ж таки, в цей протягом цього періоду вона не отримує жодних виплат. Ні, це не більше року. Робиться адвокатський запит, це буде розглянуто протягом 5 днів. І там вже ми будемо дивитись. Якщо треба буде ще щось додатково, тобто це загальна така відповідь. Тепер знову цей трошечки для мене, наприклад, недолік в роботі. Раніше там було чітко при відмові зазначено, який пункт порушено. Зараз ті відмови, з якими звертаються вже потроху люди, вони просто містять загальну фразу, не відповідає критеріям. Відповідно, треба ще час з'ясувати чіткий, якому критерію не відповідає. І, можливо, да, там будуть і правомірні відмови, тому що людина, наприклад, буде, яка мала надати довідочку з центру зайнятості, а вона про неї забула. Відповідно, трошечки в цьому плані треба працювати, але я ж кажу, знову ж таки, по моїм прогнозам, це буде лише масове з кінця квітня, в силу того, що ці заяви ще обробляються. Поділіться, будь ласка, або ж надайте, скажімо так, такі поради внутрішньопереміщеним особам, які би хотіли би подати, але сумніваються, або, можливо, які б не знають, чи підпадають вони під певні критерії для продовження саме виплат, або, можливо, саме так само тим людям, які лише збираються подавати. Ну, звичайно, першочергова моя порада для таких людей – це звернутися за консультацією фаховою. Це може бути відділ соціального захисту, але краще звернутися до юристів. Це може бути наш фонд, ви можете звернутися на наші гарячі лінії, завітати до нашого офісу. Наші юристи вивчать пакет документів і вже здадуть фахову консультацію, чи має людина автоматичне право на автоматичне продовження, чи людина має подати заяву, чи людині спочатку треба вчинити ще якісь додаткові дії, зареєструватися в центрі зайнятості, отримати якусь довідку про навчання тощо. І, відповідно, після цього вже звертатись до відділу соціального захисту за місцем фактичного перебування. Хотіла би повернутися дещо назад і розглянути, як діяти у тому випадку, якщо відмовили у продовженні виплат.
Ну, першочергово це не панікувати. Звичайно, я тут така сама порада, що якщо ви отримали відмову, це стосується не лише порядку надання грошової допомоги, це, в принципі, порада для всіх. Зверніться за фаховою консультацією. До нашого фонду, до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, до адвокатів, які передивляться цю відмову, передивляться пакет ваших документів і зрозуміють, наскільки ця відмова є правомірною. Бо, на жаль, система не досконала. І 2023 рік трошечки це показав, бо був перехід з одного програмного забезпечення соціальної сфери на інше, і під цей час багато даних було втрачено. І, відповідно, треба було звертатись кожен раз для того, щоб ці дані внести. І моє особисте спостереження, що люди звертались вже надто пізно. Тому я закликаю всіх не чекати місяцями, а звертатись за допомогою відразу, як ви отримали відмову. Бо насправді в 2023 році люди звертались, коли вони вже не отримали по півроку виплати. І відповідно, коли вони звертались, ми дійсно бачили, що вони мають право на цю допомогу. І вже після того, як ми включались, в певних випадках це йде до суду, в якихось випадках це вирішується на рівні департаментів, роз'яснень, уточнень, документів якихось. Але цей час все одно людина прожила без цієї підтримки. І коли людина втратила все ж таки це суттєва підтримка. Тому я ще раз закликаю не затримувати, а звернутися відразу за фаховою допомогою. Ну, а на цьому ми завершуємо. Я нагадую, говорили сьогодні про нові правила у виплатах ВПО, основні зміни, зокрема, кого вони торкнулися. У нас в гостях був старший юрист Чернівецького офісу благодійного фонду «Право на захист» Віталій Карпенко. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Ну і хотілося б наголосити, що якщо у вас виникли певні питання або проблеми щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб, або певних питань щодо внутрішнього переміщення, можете звертатися до Чернівецького офісу благодійного фонду «Право на захист», який знаходиться у місті Чернівці на вулиці Олександра Щербанюка, 5. Або ж зателефонувати, звернутися за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Тож, я з вами прощаюся, побачимось в ефірі телеканалу ТВА. На все добре!